Добрий ранок. Сьогодні ми розглянемо вірш з Євангелія від Матвія, 17 розділ, 5 вірш. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос. Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Ісус не тільки проповідував про Царство Боже на словах, а й взяв з собою Петра, Якова і Івана на гору, і вирішивши показати їм, який вигляд має Царство Боже. Там вони побачили іншого Ісуса. І Він преобразився перед ними, обличчя Його засяяло, немов сонце. Одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися і Мойсей та Ілія, які розмовляли з ним. І це була демонстрація царства, в якому Ісус мешкав від початку, і в якому жили вже сотні років Мойсей, чиї могили не знайшли, та Ілія, піднесений живим на небо на колесниці. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос. Це є мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Ісус не був звичайним проповідником або пророком, який чує щось про Царство Небесне, він був його представником. Він не просто чув про Бога, він його бачив. Він не просто чув про Люцифера, але він бачив сатану, що впав із неба. Ось чому слова Ісуса – це істина, яку нам потрібно пізнати, і вона зробить нас вільними. Нехай цей вірш нагадає нам про важливість слухати Ісуса і Його Слово, оскільки воно є джерелом істини і вічного життя. Нехай Господь благословить нас у цьому дні, щоб ми могли глибше пізнати Його і Його волю для нашого життя. Амінь.